Духовна втрата. На 98-му році помер владика Андрій Сапеляк, священик Української греко-католицької церкви. Андрій Сапеляк був першим єпископом УГКЦ для українців в Аргентині. Майже 40 років відслужив там, мав українську парафію. У 1997-му владика Андрій повернувся до України і поїхав з пасторальною місією у Дніпропетровську область. І вже у 2014-му переїхав жити та служити у місто Винники поблизу Львова. Більше про життя владики у сюжеті Мирослави Прокопюк. Була особа дуже розумна. Вона правду думав дуже добре. І навіть там ні одного сказав, то особа, що думає. Згадує про покійного владику Андрія Сапеляка отець Василь Король, який служив з ним в Аргентині, а потім і в Україні. Я тоді був з ним 32 роки в Аргентині. Ми там все займали тільки емігрантами. Ми заховували всі традиції українські на міграції. Пасха то було щось, коляда також, ходили з колядою, чотили воду. Отець Василь до останніх годин був поряд зі владикою. Ще вчора бачились. Зізнається, постать Андрія Сапеляка назавжди у його серці. Не приховую болю та жалю і дружина брата покійного. Але з радістю розповідає нам про владику та показує кімнату, в якій він жив. Тут багато книг та ще більше світлин. А тут родина. Родина отця Василя і владики Андрія. Мама, тато. Це тоді, коли відпроваджують майбутнього єпископа, відпроваджують навчатися до Риму. Пані Оксана зізнається, останні дні єпископ почував себе погано. Він тримав вервичку і мені казав почекати. Його була молитва: «Боже, я люблю тебе». Та, він відчував, що він уже іде в інший світ. Отець Андрій Сапеляк все життя наслідував приклад митрополита Андрея Шептицького і навіть написав про нього книжку. Я мушу написати про митрополита Шептицького, тому що всі кажуть, він святий, так, він святий, але в чому святість? І коли ми працювали над тою книжкою, він каже, ну, це, мабуть, моя остання книжка. І це була дійсно остання книжка. Послідовність у жертовності заради української церкви та нашої країни – те, чим керувався єпископ Андрій Сапеляк у діях, вчинках та своїх рішеннях. Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Віддати останню шану владиці можна впродовж 3 днів – 7, 8 та 9 листопада у храмі Покрови Пресвятої Богородиці на вулиці Личаківській. Поховають єпископа Андрія Сапеляка у четвер, 9 листопада, о 10 ранку на міському кладовищі у Винниках. Більше про життя владики Андрія Сапеляка будуть говорити і у нашій розмовній студії. І в нашій студії уже отець Володимир Кубілінець. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий вечір, слава Христу. Скажіть, от що мене найбільше вражає, так, коли я читаю чи чую про владику Андрія, так це те, що він у дуже пізньому віці переїхав сюди в Україну. Скажіть, от ви добре знали цю людину, ви були з ним дуже близько знайомі, я співчуваю вашій втраті. Скажіть, що, власне, змусило, який внутрішній порив змусив його в такому вже пізньому віці переїхати із Аргентини сюди в Україну і, власне, прийняти українське громадянство? Дійсно, дякуємо за співчуття. І в цю хвилину також хочеться сказати наші співчуття ще живій сестрі владики Андрія, пані Марії, і всій, звісно, родині племінника. Я з владикою був знайомий від початку моєї формації ще в 2000-х роках, коли також вирішив стати салезіанином. І всі ці роки він постійно говорив, що ми, салезіани, маємо розвиватись по всій Україні. Це десь було в нього, в його серці, це бажання, щоб ми, як салезіани, йшли туди далі, далі на схід. І коли я, звісно, висвятився в 2010 році, я попросився поїхати туди, в Верхню Дніпровськ, це і в Дніпропетровській області, 70 кілометрів. І коли я побачив вже в такому віці, вже більше майже 90 років владиці, то вразило мене його бажання ще трудитись. І це значить, що від своїх початків
формації. З дитинства, будучи в той час, це була Польща, виїхавши до Італії, провівши стільки часу за кордоном, мріючи повернутися в Україну, цей дух місіонера жив постійно. І, звісно, повернувшись у Львів, владика не міг сидіти у Львові, бо бачив, що тут церква наша розвивається досить добре, а знаючи, що там на сході є такий великий брак, тому він вирішує і їде саме туди. Владика, будучи ще в Аргентині, коли, ви знаєте, єпископ завершує свою каденцію після 75 років, він ще кілька років послужив, іде на пенсію, на заслужену пенсію, і в нього була можливість залишитись в Аргентині, собі жити, доживати. Але все життя він, його брат і всі інші салезіани, які повернулись в Україну, мріяли все ж таки вернутись для того, щоб допомогти розвинути в цьому випадку це згромадження салезіанське в Україні. Андрій і в Аргентині робив дуже багато для української діаспори, так, для української церкви. Зокрема, ми знаємо про той випадок, коли саме завдяки йому папа приїхав в український храм в Буенос-Айресі. Так, і це привернуло увагу всього світу до української діаспори і взагалі до української церкви. Так, звісно, коли якраз відбувався офіційний візит папи в Аргентину, йому вдалося, але це владика мені розповідав, і він з ким ділився, через те, що вони були великі приятелі, особисто знайомі, йому вдалося півдня викрасти з тої офіційної програми, яка не була запланована, для того, щоб папа відвідав їхню базиліку і цю парафію, в якій владика мав свою катедру як єпископ ординарій. І владика розповідав, і отець Василь Король, якого ми чули в цьому сюжеті, наскільки це було прискіпливо. Це був 1987 рік, рік перед святкуванням тисячоліття хрещення Русі України. Наскільки був там всі ці перевірки були, коли був там папа, дуже важко було пройти. Все, бо всі переживали, що десь є слід російський в цьому візиті, і була велика небезпека. Тому йому вдалося, і це було велике підняття, бо, як владика говорив, і звісно, він казав, що тим візитом почалося святкування тисячоліття хрещення Русі України. Ну, ми пізніше знаємо, що папа приїде, Іван Павло ІІ відвідає Україну у 2004 році, але цей візит в Україну вже був здійснений в Аргентині, де він зустрівся. Коли говоримо про владику Андрія, так дуже часто згадують про той його славнозвісний виступ про релігійну свободу у пресі. Дуже часто цитують його. Що, власне, для владики Андрія була релігійна свобода? Так, цей вислів, про який згадується, я думаю, війде в історію, залишить велику згадку, що коли розпочався Другий Ватиканський собор, а так трапилось, що в 1961 році владику висвячують на єпископа, а в 1962-му Іван 23-й скликає ось цей надзвичайний Другий Ватиканський собор, який триватиме кілька років, з 1962 по 1965. І, звісно, всі владики, які були по всьому світі, а це більше 2,5 тисячі владик, з'їхались всі до Ватикану. І там світ побачив, що в 60-х роках ще є Українська греко-католицька церква, яка ми знаємо в Україні, тоді була заборонена і не існувала. Було кілька тих єпископів на еміграції, в діаспорі, і між ними, звісно, був також і владика Андрій, який разом з тими єпископами, і ми пізніше знаємо, яка подія відбулася 11 лютого в 63-му році, коли Йосиф Сліпий, завдяки старанням папи Івана 23-го і інших осіб, які спричинили для того, щоб його звільнити. Бо єпископи на синоді, на Ватиканському соборі кажуть, це є велика неправда, несправедливість по відношенню до цієї маленької церкви, яка є, ще існує, і їхній глава сидить в Сибірі, сидить в тюрмі, і їм вдається. І після цього всі ті єпископи, і особливо молодий єпископ Андрій Сапеляк, кілька разів мав виступи на різних, по різних комісіях, по різних справах. І особливо ця справа, яку ви затрогнули щодо релігійної свободи, бо якраз в Україні
він всі казали, яка це несправедливість, що релігійна свобода тут є, а там та церква є в таких великих труднощах. І завдяки їм, цьому листу, дуже славно звісному, який написаний, опублікований в пресі, це мало бути таємно, стає потім явним. І це дозволяє, допомагає помаленьку нашій церкві іти до того, що ми потім офіційно отримуємо в 1991 році з незалежністю відродиться також і Українська Греко-католицька церква. Тому це він є той, хто вписав або малював цю історію, вписував, і його заслуги, я думаю, ще будемо довго оцінювати, вивчати. Краще на сьогодні є цей момент, щоб застановитись, яку людину ми втратили. Дякую. Дякую вам, пане отче Володимире. Дякую вам за таку відверту розмову з нами. Нагадаю, в нашій студії був отець Володимир Кобілінець. Говорили про втрату, про смерть владики Андрія, яка, власне, відбулася сьогодні, і про те, власне, якою людиною був владика Андрій для України, для всього українського народу, і що саме він зробив для кожного із нас.